Ми говорити про наслідки обстрілу Харкова, який стався напередодні. З нами на зв'язку Юлія Бойко, наша кореспондентка з Харкова. Юлю, привіт. Чи тихо сьогодні в місті? Якого лиха наробили окупанти попередніми обстрілами? На щастя, сьогодні у Харкові тихо, сьогодні не було обстрілів, сподіваємося, що так і буде. Проте по області все ж таки обстріли продовжуються, зокрема в Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах. Так, від цих обстрілів було пошкоджено декілька будівель в Куп'янському районі, в Чугуївському районах. І також, на жаль, загинув чоловік у прикордонному населеному пункті та ще один чоловік отримав поранення. Тяжкі. І, зокрема, залишається мінна небезпека в регіоні. Нагадаю, що Харківська область була замінована набагато більше, ніж це було на Київщині. Зараз наші рятувальники та піротехніки проводять роботи по розмінуванню. На день вони знешкоджують близько тисячі таких снарядів, проте все одно стаються нещасні випадки. Так, в Чугуївському районі чоловік на автівці наїхав на одну з таких мін і отримав поранення. Тож, наразі така ситуація, колего. Міський голова Харкова повідомляв про проблеми з електропостачанням. А яка нині ситуація? Чи вдалося відновити, чи є світло у місті? Наші комунальники вкотре показують, що вони теж герої. Вони відремонтували те, що потрібно. Зараз у Харкові є світло в кожному районі, проте все одно просять не робити великого насильно її використовувати, тому що бояться перебоїв. І, зокрема, інколи буває таке, що мерехтить світло, тому що бувають перепади електроенергії, але зараз проблем ані з електрикою, ані з водопостачанням немає. І ми чекаємо на початок опалювального сезону у Харкові, який має ось вже початись. Дякую, Юлю. Дякую тобі за інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Бойко, наша кореспондентка з Харкова.